повномасштабної війни у селищі Тернові-Подище на Миколаївщині проживало 56 людей. Станом на 26 липня повернулось 6, говорить місцева жителька Євдокія. Люди хотіли вертатися ще з лютого місяці. Люди їздили сюди, багато їздило, бо все наше село розбите, ви ж бачите. Допомоги не було ні від кого. Нема взагалі допомоги. Розмінірували це так, на словах. І жило в нас тут 56 людей, 20 хат, виходить. В основному фермери і пенсіонери. Бо в нас тут землі багато, люди робили на своїй землі, багато корів було в кожного, своє господарство було. Ну, з оцією ордою руською, все, нема нічого. Електроенергію підключили тим будинкам, у яких проживають люди, говорить жінка. На наявність вибухонебезпечних предметів обстежили також ті будинки, де є мешканці. Хата стоїть теж, як кажуть, казали, розмінірували, ну її не розмінірували, ну так все стоїть. Хати багато погоріло, бо люди як вернулися, хотіли вертатися, прийшли ці, як їх розмінірують, поверхностно пройшлися і уїхали, дороги порозмінірували і все. А хати, як були, вони кажуть, їдьте, вертайтеся, якщо приїдете, ми приїдемо на місці і будемо розмінірувати. Ну, вибачте мене, як розмінірувати? Я ж приїхала, да? Мені треба щось робити біля хати, зайти, во-первых, у двір треба якось, так? А як я зайду, якщо воно все замініроване? Хто повернувся, ось підключили світло, буквально недавно. Ну, до хат не підключили, тільки до щочиків, бо хати всі розбиті, дощ іде, тече все. І щоб не було замикання, вони, ну, сказали, якщо закриють, уже хати перекриють, визовете електрика, він провірить всю проводку, а потім можна аж тоді підключати. Поблизу з будинком жінки були позиції російських військових, розповідає Євдокія. Там і досі залишилися снаряди. Ось дивіться, тут їхня позиція була. І це скільки, я скажу, скільки писали, скільки казали, щоб розмінірували, скільки це, дивіться. Ось ось згоріло воно, стріляло, ось ось згорілись на ці, як вибухівки стріляли. Ось ось прямо в кущах, подивіться, скільки там снарядів. У будинку Євдокії російські військові вирили бліндаж. Жінка говорить, всі кімнати були засипані землею. Ні, ось такого землі було. Це сюди заходиш. Сюди спускаюся. Отам був вход на двір виритий ще. І оце як заходиш сюди, то я як заходила, то руки піднімала і видно не було. Оце це. І тут це вже порог тут поставили. Тут порога не було, заходиш ось сюди. І теж був бліндаж. Оце все закопано, по вікна було. Все з хати поламали, що було. Кинули оце тут, ну, воно дощі тоді 2 місяці йшло, все перегнило, ми приїхали, нічого живого нема. Мишей повно, тут в ванні було повно землі, понакидали, бо на двір вони не носили, не ходили, бо наші стріляли, вони боялися. О. Отут вони собі тряпок наносили на горішину, зробили собі коридор, вибили в горіші дирку і там спали. Тут теж землі було, бачите, навіть видно, що земля була. Селище Тернові-Поди впродовж 9 місяців 2022 року перебувало під окупацією російських військових, розповіла староста села Наталія Чепик. 90% будинків пошкоджені та зруйновані. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.